попередні вибори, тобто Андрій Дірісемля проти старих регіоналів. Ми вже проводили подобну акцію, і зараз ми вже вибрали, ми, в смислі молодіж Чернігова, вибрали кандидата свого, це Андрій Дірісемля. І ми за те, щоб, ну, хочемо побачити, люди будуть ли за нього голосувати, або ж за старих політиків. Проголосував за Дірісемлю. Чому? Тому що це нове. Люди, которым веришь. Я не верю старым регионалам. Я не хочу видеть регионалов в парламенте. Ну, это молодой новый человек из старой команды. Наверное, вы что-то здесь. А новых кандидатов, потому что старые утомили. За Андрея Дерезимлю, нашего земляка, проголосовало 98%. Уху! Похлопали. А за старых регионалов проголосовало всего 2%. Участие приняло на голосование 655 черниговцев, которые проголосовали, процентом соотношения проголосовало 98% за Андрея Дерезимлю и всего лишь 2% за старых регионалов.